Всім привіт на каналі Тимур11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати Біблію. В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали історію, яка називається «Ісус посилає апостолів на проповідь». Сьогодні нас чекає історія, яка називається «Проповідь на горі заповіді блаженства». Ну що, поїхали! Одного разу Ісус зійшов на гору, за ним пішли учні та юрми людей, які вважали його послухати. На горі Ісус звернувся до зібраних з такими словами: «Блажені скромні, які не пишаються своїм знанням і чеснотами, і не шукають багатства, бо вони увійдуть до Царства Божого. Блажені скорботні, бо їх Бог утішить. Блажені спраглі Божої правди, тому що Бог вгамує їхню спрагу. Блажені добрі і милостиві, бо їх Бог помилує. Блажені чисті в думках і почуттях, бо вони побачать Бога. Блажені миротворці, таких Бог назве своїми дітьми. Блажені переслідувані за правду, бо вони увійдуть до Царства Божого. Коли вас переслідуватимуть та лихословитимуть через мене, радійте і веселіться, бо на вас чекає велика нагорода на небі, адже так само переслідували й пророків, які були до вас». Ну от і все, ми прочитали історію, яка називається «Проповідь на горі заповіді блаженства». В наступній серії нас чекає історія, яка називається «Проповідь на горі про праведне життя». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур11 ТВ. До побачення!